У Дніпрі триває 65-та ювілейна міська спартакіада серед закладів профтехосвіти. Організатори вже визначили переможців у двох видах спорту – настільному тенісі та гімнастичному триборстві. 23 березня стартували змагання зі стрітболу. На старт турніру вийшли 6 команд. Хто зі студентів влучніше кидає м'яча у баскетбольний кошик, бачив наш В'ячеслав Куліш. Свисток судді і матч розпочинається. На майданчику все відбувається швидко. Перший кидок по кошику, боротьба під щитом і бурхливі емоції гравців. Один з кращих на баскетбольному майданчику – 18-річний студент Антон. Хлопець грає в стрітбол зі школи. Каже, захоплюється цим видом спорту. Ми з вулиці, хлопці, більше граємо. На вулиці, в залах мало тренуємося. Тому зимою у нас гральний сезон закритий ставимо. Періодично, коли є можливість, збираємося де-небудь, а так… А вот сейчас опять начали играть. Мы разбиваем, кто против кого играет, защищается. Вот. А все остальное уже по ходу игры. Особой тактики нет. То есть пару приемов, которые, в принципе, стандартные в баскетболе и все. А ось його ровесник і опонент Богдан на цих змаганнях зі стрітболу вперше. І хоча поки виходить не все, юнак говорить, йому до вподоби швидкість і ритм самої гри. Чесно, я перший раз виїжджаю на такі соревнования, то есть, для мене це нонсенс, я стараюсь, подію, до цього ходив на баскетбол, старався. То есть. Команда так же сама у нас нова, то есть, ми пытаемся как-то сыграться более-менее. То есть, я сам Динатович начал учиться, поэтому я думаю, в следующий турнир будем помощнее, будем готовиться. То есть. В этом, может быть, не займем первое, но все равно будем хотеть стараться. Як правильно зіграти у тому чи іншому епізоді, гравцям підказують тренери. Проте зізнаються, через карантин не вийшло, як слід підготуватися до турніру. В защиті зіграти, в нападенні не потеряти м'яч, не зробити пробіжку, двойне введення. Ну, тут багато установок на гру. Несколько разів в неділю ми збиралися, тренувалися, все особої підготовки більше. Так це всього 2 тижні. 2 тижні, як ми з карантину вийшли. Цьогоріч змагання зі стрітболу зібрали 6 команд. Переможців оберуть спочатку на групових стадіях, а потім у стикових матчах. Загалом у студентській спартакіаді 10 різних видів спорту. Вже пройшли у нас змагання з настільного тенісу, з гімнастичного триборства. Ще ми плануємо провести волейбол жіночий, волейбол юнацький, легку атлетику серед юнаків і дівчат. Також ми проводимо такі популярні у нас ігри «Козацька наснага» і гирьовий спорт. Спортивні перегони студентів стартували ще у лютому і завершаться у травні. За підсумками змагань, найкращий навчальний заклад представлятиме місто на обласній спартакіаді. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».